У селі Павлівка Миколаївської області агроном Сергій Мільшин другий рік вирощує коріандр. Говорить, на відміну від зернових культур, нішеві, менш вибагливі та дешевші в обробці. Висаджують коріандр ранньою весною, а збирають врожай всередині літа, каже чоловік. Досить перспективна культура, особливо в нашій зоні, посушливе землеробство, дає стабільні врожаї, досить нормальні врожаї. Вище середнього по Україні. Технологію, що ми робимо? Дискуємо з осені, ранньою весною культивуємо, сіємо. Делаємо дві хімічні обробки і все. Керівник агропідприємства Вадим Бєлік розповідає, спека не впливає на збирання врожаю коріандру. Станом на зараз по нашому підприємству, саме по нашому кластеру, десь приблизно 30% посівів відведено на нішеві культури. Коріандр, ми його висадили ще в лютому місяці, тому йому вистачило зимової та весняної вологи для формування гарного врожаю. Після обробітку засобами захисту рослин знищується переважна кількість бур'янів, тому поле стоїть досить чисте і не виснажує землю. Тому це дуже гарний попередник. За словами Вадима Бєліка, орієнтовна вартість засівання одного гектара нішевими культурами становить до 15 тисяч гривень. Тоді як зерновими – понад 20 тисяч гривень. Керівник агропідприємства говорить, коріандр експортують до Європи. Велику кількість закупила Болгарія, вони, я так розумію, у них стоїть переробний завод. Фінансово вона в рази, ця культура в рази дорожча, ніж пшениця та ячмінь, традиційні наші культури. Набагато менше треба затрат на логістику, так як ця культура дорогостоюча. Чи ціна на даний момент постійно росте, ми зараз ще в процесі збирання, а телефонні дзвінки з приводу реалізації, скажімо так, не затихають. У відповіді на інформаційний запит кореспондентів Суспільного у департаменті агропромислового розвитку Миколаївської обласної військової адміністрації повідомили, що у 2024 році площа засаджень нішевими культурами становить 64,5 гектара. Це на 46% більше, ніж у 2023 році, та на 66% більше у порівнянні з 2021 роком. Збільшення площ нішевих культур пояснюється в першу чергу їх рентабельністю. Аналізуючи структури посівних площ, визначено, що частка нішевих культур займає у 2024 році 5% від загального обсягу посіву сільськогосподарських культур. У 2023 році – 3,6%. У 2021 – 2,4%. Йдеться у повідомленні. Юлія Голокос, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаївщина.